Я її бачу, напевно, в тому, що у нас все ж таки є оцей мікс національностей. І я часто згадую зараз, особливо це в умовах того, що ми тут нацисти, можна так казати? Тому що у мене я виросла на Молдаванці, обожнюю. Але в мене не був оцей одеський дворик, оце білизни, в мене не було. В мене нормальна дев'ятиповерхівка, в мене свої історії про наркоманів і все інше. Але в нас була компанія дітлахів, і ми всі були різних національностей. Але ми якось цього не відчували, не було жодних бар'єрів, ми не почувалися різними. Я пам'ятаю, що хлопці там спілкувалися мовою своєю з батьками, я навіть не знаю якою. Але у нас ми всі були однакові. І ми, якщо і сварилися, то через те, що хтось когось іншого на побачення запросив, але не через те, як ми виглядаємо, яка в нас національність, яка мова і так далі. І мені здається, що ось в цьому найбільший колорит Одеси, що ми тут всі однакові, і це дає певну свободу. Але чесно, хотілося б, звісно, побачити ще якийсь колорит, про який всі кажуть, але не знаю, де його шукати. Можливо, на Старокинному ринку, але мені він не дуже до вподоби, тому в мене шансів нема. Звичайно, дещо прикрашають спеціально, тому що це ж треба продавати. І, звичайно, деякі вигадують свої якісь легенди, міфи, бо ну, це може бути цікавіше, ніж воно було насправді. Я, чесно, не можу сказати, що правда, що вигадки, але загалом так. Мені особисто дуже прикро, що бандитська Одеса досі одна з найпопулярніших екскурсій, тому що, ну, камон, у нас що, більше немає що розповісти, а щось сучасне. Я навіть, коли робила аудіогід саме по центру Одеси, теж маршрут пролягав і по Пушкінській, і повз музею Пушкіну, і через його тінь на Рішельєвській. Але все одно фокус-то можна змінити. Можна сказати, що тут Пушкін гуляв, а можна сказати, що тут херсонці гуляли, що тут миколаївці гуляли, а ми що, не героїчні люди, а що наші хлопці з ЗСУ тут не ходили. На кожну вулицю, на кожну річ можна подивитися під різними кутами. Тому, як з музеєм Пушкіна, можна сказати про те, що він там зупинявся, бо там був готель, а можна розповісти про людину, яка володіла цим готелем, і яка теж залишила і писала письма про Одесу, і те, як він розповідав історію нашого міста. Тобто можна трошечки вже інші постаті використовувати, інші факти і трошки додавати сучасності. Тому що дійсно, ну, коли це було, і наче з того моменту у нас що, нічого не відбувалося. Ну, якщо вже хочете про бандитів розповідати, ну, давайте свіженьких. У мене це стадії такі були, що спочатку, перша стадія – це надії, що ну, вони зараз побачать наші новини, вони все зрозуміють. Вони прям стануть і скажуть: ні, ми не треба так робити, Путін геть. А потім розумієш, щось надії менше, менше, менше. І потім дійсно, от я дивилася, як дурню дивиться сторіс. Спочатку було смішно, спочатку здавалося, що дурні вони якісь. А потім дивлюся і думаю, нащо мені це? Мені не цікаво. Я не хочу знати, як вони там живуть, чи в них там якісь трагедії, чи в них там навпаки щось. Навіть коли новини про те, що десь щось вибухнуло або якась пожежа. Ну, спочатку добре, спочатку було цікаво. І хотілося, щоб там цифри постраждалих були якомога більші. Або щоб це було поближче до людей, з якими я раніше спілкувалася, а потім чомусь перестала. А зараз думаю, ну мені не цікаво, я не хочу знати. І чесно, хотілося, щоб і для них було так само, щоб вони закінчили вже, прибралися звідси, пішли до себе додому, і щоб ми просто от уявляли, наче не існує, що ну, я не хочу знати. Це, знаєте, це як розрив стосунків. От так само. Спочатку ти викидаєш всі його подарунки, рвеш спільні фотки, потім ти робиш вигляд, що тобі не цікаво, але піддивляєшся, що там в сторіс. А потім в якийсь момент ти думаєш, ой, а хто це взагалі був? Я не за те, щоб забути взагалі те, що було. Як кажуть, що нам тепер всю історію забути? Ні, навпаки,
треба пам'ятати це все і пам'ятати те, що зараз все відбувається, щоб далі, через 10, 20, 30, 40 років, не сказати, яка різниця, бо велика. Я думаю, мені потрібно було почати з того, що я взагалі-то філолог. Ой, до речі, так, ти ж філолог російської мови. Філолог російської мови, так, я вчителька російської мови та літератури. Вітаю. Як вам так? Дякую. От тепер вже той момент, коли всі люди, які там сміялися наді мною у 2013 році, що ти будеш робити зі своїм дипломом, от зараз якраз саме той момент. Тепер можна трошки пожартувати над цим. Ну, насправді, мені здається, що кожен, хто свідомо обирає українську мову в Одесі, той і українізує Одесу. Я дуже вдячна, що в нас є розмовні клуби, є асоціація мовних клубів, є окремі клуби, є громадські організації, як «Робимо вам нерви», що вони прям популяризують, і вони не тільки ігри проводять, і клуби, зустрічі і так далі, вони ще прям дуже активно борються з тим, щоб українізувати Одесу. Загалом, якщо б так прям в цілому сказати, я б узагальнила і сказала «молодь». Для мене молодь – це люди 20-25 років, і я прям дуже сильно захоплююся ними, і я обожнюю бути в їх колі, і обожнюю, якщо вони мене кудись запрошують, тому що вони надихають дуже сильно, і коли я спілкуюся з ними, я розумію, ну все, надія є, все нормально, Україна в надійних руках, тому що так, буває, коли зі старшим поколінням поспілкуєшся, думаєш, ну як так, ну ти ж доросла людина, напевно, вже маєш щось розуміти, але щось не дуже. Тому це засмучує, але коли бачиш молодь і розумієш, що майбутнє за ними, і майбутнє в нас буде супер чудовим, тому ось я б так сказала. Ну, я насправді не обговорювала це з кимось ще, але мені здається, що відповіді будуть приблизно такі самі, як і моя. В мене були можливості виїхати, я знаю англійську, у мене дуже багато знайомих і друзів в Європі, які мені допомогли б і з роботою, і з житлом, і з усім. І плюс у мене є машина, я могла б взяти батьків, сісти і поїхати, але не змогла. І це от мені раніше більше хотілося поїхати з України, і я тому почала ще одну іноземну мову вивчати, і я взагалі хотіла їхати кудись в Європу і там жити постійно і працювати, але потім зрозуміла, що куди? Ну, я не знаю навіть, як це описати, але просто ти внутрішньо розумієш, що ні, от зараз треба бути тут. І я буду тут якомога довше, і я буду з Україною, допоки їй не стане легше. Якщо в тебе хтось з родичів захворів, умовно, мама твоя хворіє, в неї температура, вона не може зробити собі чаю, вона не може піти в аптеку, ти ж не кинеш її, ти ж не поїдеш, не скажеш їй, мам, я поїду, тому що зараз, не дай Боже, ти мене ще заразиш. Ти залишишся з нею, і ти будеш про неї піклуватися. І потім, коли вже їй стане краще, і вона зможе сама про себе подбати, тоді, можливо, можна буде поїхати. Я пам'ятаю, як я насправді дуже сильно намагалася батьків вмовити, щоб виїхати кудись, хоча б просто в Молдову, в Кишинів, посидіти там, подивитися, наскільки все буде погано. І якщо ні, то може ми залишимося вдома. Але мама сильно сумнівалася, не знала, як краще вдіяти. У мене старший брат, йому, Боже, завжди маю рахувати. Так, мені 32, йому 43. І він одразу пішов в ЗСУ. І нас якось в родині не було, напевно, цих думок, щоб кудись поїхати. І я пам'ятаю, як тато, якому 67, він вже до армії не піде. Вдома, напевно, не зможе, у нас немає зброї, ми не зможемо так прям захищатися. Але коли я сказала батькам, може ми поїдемо, тато відповів, а хто ж буде Одесу захищати? І я думаю, ого, а дійсно. І якось вирішила, що, напевно, я маю. І я собі просто визначила терміни, наскільки я зможу залишатися в Одесі, що буде для мене от прям
точкою, коли я скажу, ну, тепер я, напевно, виїду. Дякувати ЗСУ і Богові, що не настав той момент. І я не знала, як я можу захищати Одесу. Тому в якийсь момент, коли я вже більш-менш прийшла до нормального стану, я зрозуміла, що моя місія – це розповідати про Одесу українською мовою і показувати всіма способами, що це українське місто. Все. Далі нема чого обговорювати.